Леся Українка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. «Що болить?» – мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.